Привіт, як мене чути? Я не здохла, скоро поїду на фотосет. Це куди? Куди на фотосет? Привіт, Лесь. Фонтейні, вау! Да, в натурі. Радий всіх бачити. Квас треба було випити. У мене немає квасу. У мене тільки моршинська. Не карпатська джерельна. Каравагіо, да? Блін, сорі, я погано цей читаю ніки. У мене вже 3 години Genshin оновлюється, продовжується. Я на телефоні, я встав сьогодні 8 ранку, тільки ради того, щоб оновити на телефоні, типу, Genshin. Бо я знав, що в мене на телефоні найповільніше буде цей оновлюватись. Додай лимон. Ти про що? Купи квас і додай лимон. Та ну, квас з лимоном, це що таке? Це щось страшне. Я видалила Genshin з телефоном, бо телефон не витримує. Ти, до речі, вже де? Ти в Україні? Чи як? Може, кайфую з цієї музики, але я її трошки збавлю. У мене буде 11 круток, як Genshin оновиться. Я в Україні буду 21. А, зрозуміло, окей. А що за плюси? До чого плюси? Я вже щось пропустив чи що? Так. Прозутую місцевого коня. Наша. Я тобі що, якийсь ковбой чи що? Наша мені місцевий кінь. А що це, ну. Головне, щоб тебе на кордоні з ним пропустили. Привіт! Привіт, Маш, привіт. Я в селі тут торчу стільки. Ну, бачиш, а таке життя. Хочеш того чи ні, але в кожного в житті будуть такі моменти, коли ти попадеш в село. Це, невід'ємна частина нашого життя. Мені лега за 10 круток випало. Хорош, я тебе вітаю. А яка лега? Я теж Genshin видалила через те, що телефон не витримував. Ну то так, вони щось понапридумували з тим новими. От чому вони не можуть якось нормально вмістити гру? Ну як? Це, мені здається, перший раз в житті гра важить більше, ніж якісь інші нормальні ігри. Як там AAA ігри. Єлань це супер. Фактики я дізналась недавно. А ти будеш себе чистити? Я в себе, бо мені скучно. Так що я дивлюсь телі. Ага, поняв. Окей, я тебе зрозумів, Маш. Більшість геншистів покинули гру через якісь місця на телефонах, але й на компі теж пішло багато народу. Ну та, типу, якось не так сталося, як гадалось. Чомусь розробники думали, що більшість частин прийде через те, що Фонтейні якраз новий регіон, нове оновлення, але якось не вийшло. 32 гіга. Це на телефоні. На комп'ютері, сорі. А на телефоні, може, я навіть не знаю, скільки на телефоні. Добавили. Щось там 10 гіг, так, добавилось оновлення, боже. За 10 гіг це 2 нормальні ігри можна було скачати. Ну ладно, не знаю, наскільки нормальні. Ну це скільки? Це 10 Brawl Старсів. Сорі, це 10 Brawl Старсів можна було скачати на телефон. І ще, напевно, Clash Royale на здачу. Друзі моєї сестри звернулися до мене офіційно і засоромились від того всі, окрім мене, смутили дітей. Офіційно ти як маєш на увазі? На ви, що? Пані Леся, як вам? Як у вас тут життя? Так що, давайте, все, пішли. Я хочу почати, але я хочу почати одразу без музики, бо я хочу додати її
нарешті пограти з музикою Геншину. Так, а ну. Отак. Сподіваюся, все буде добре. Там потім мені скажете, що там по звуку, по мікрофону. Ну, у мене персонаж пародійної лайн. Да, я бачив, типу, зі стрімів ще офіційних розробників. Так, все, пішли, погнали. Уху! Перше враження. Ще ні разу не заходив. Після того, як оновив. Коли ти будеш, скажи відразу, пиши, бо якщо так, то я хотіла б на то подивитися, бо ти не кидаєш мені скрини. Та там, ну, допустим, я сьогодні покручу, я сьогодні зроблю 10, можливо, навіть зараз. Але там нічого такого не буде, фактично, тому що це 20-та крутка. Так що леги там очікувати точно немає нічого. Я поставив кукурудзу варити. О! Я, до речі, теж зараз маю кукурудзу, але вона не варена. Треба буде її теж зварити. Так, що по звуку? Музика буде? Музика? А я виключу музику, так? А включіть мені музику, будь ласка. Як тут? Дай. О, так, дійсно. Вона на 6 буде. Пограв я ще вчора за цю еолу. Отримаємо. Ого, 600 примагемів. Як завжди класно. Так, не поняв. Ой. Так, все є, чат є. Біди нема. Угу. Угу. Це що? А, це в мене ще деліки мають пробути проходжені, так? Що по компасу? Охо-хо-хо-хо. Let the magic begin. Magic begin? Ну давай. Лінет. Люнет. Let the magic begin. Ой, і ще штучечки для цього, щоб її вкачати? А давай. А давай, одразу ще й класично покрутим крутку. Вчора потратив останні свої книжки на цей. На качку Еоли. My perception has Що been нас heightened. викачає бонуси на урону. А що, і чого ти взагалі граєшся? Ти від чогось граєшся? Від хп, та? Ой, ти лікуєш? О. В смислі? Ти ж із себе вбиваєш, чи що? Нажертвуєшся своїм хп, чи що? Ну, походу, так. Дивно, якось незрозуміло. Теж треба буде розбиратися і розбиратися. Якщо піду, кинь скрін, пише, бо я поїду зараз на сімейну фотосесію. А, зрозуміло. Там за опитування ще 50 дають. Я тобі потім скину скрін своїх персів, відчуття ніби аби всі мають однаковий рівень. Ну, у мене ще нема такого. У мене немає поки що бажання качати персонажів. Smile and nod along. Так, I was fourth. спокійно. Ну що, ну давайте, All а of the чого ні? rules by heart. Ну давайте покрутимо 10. Ні, ладно, давайте перше оцю от одну класичну вкрутимо. Воу-хоу. Нічого. І що? Вкрутимо лінії, чого ні? Перший великий фокус. А що ти даєш взагалі? А ну покажи мені. Крит урон. Блін, дуже красиво виглядає. Дуже красиво лук виглядає, не знаю. Пророблений капець. Це що, текстурка? Це типа, а, це так має бути, я думав, це не цей. Не пророблена текстурка. Збільшує урон зарядженої атаки на 16.
Ну це. Блін, це навіть непоганий лук, в принципі, і на козу. I don't. Нормально, в принципі, окей. Ну що, ну давай пішли. А до речі, а що в мене взагалі по цьому? По зброї, може. Ні, зброя точно ні. Ну, пішли. Я би хотів. Кого? А мені крім лінії тут нікого більше не треба. Ой, цього, крім лінет, нікого більше не треба, ще трьохзіркових. Ну, Барбара в мене. Це 6. О, а в мене це теж є. Ну, мех. Ну, най буде, в принципі, окей. Так, давай ще так зроблю. І ще так зроблю. В принципі, ще 5 круток має, ну давай. Немає. Нічого. Ні. Окей. Ну ладно, в принципі, най буде. Такс. Once there was a glorious Ага. kingdom established. Добре, добре, то все дуже класно. Що по БП? О, БП, да, добавили. Так, це що на шанс крита? Шанс крита? А, ну це все на шанс крита, окей. Угу, навіть на різний шанс крита, тому що в цих зброях перших було завжди всюди. Окрім якраз списа. Спису було аж 8%. А тут у всіх по-різному, та? Тут десь 6, десь 4. Зрозуміло, окей. ПП додав нові речі, коли перестало донатити. А, бачиш, яка несправедливість. Так. Ой. Так, що ще має бути? Що ще тут є по-новому? Добавили, поки я не побачив. Так, ну це є Фонтейн, окей. Нові боси, нові боси. Ще й безодня оновилась. Ти що, ти що? Що на пошті? А, 50 секунд, окей. Так, що в нас тут є? А, точно, подивитися, що там по цьому, по загону. Ну, красиво, красиво. Йой-йой-йой, які пафосні. Це що, топ-модель по-українськи? Я пишу відкрити новий регіон. Окей, давай, удачки. Ні, ну дивись, ну. Пафос, ти що, ти що? Де? Ох. Жожу. Ну прикольно, прикольно. А ну давай ще подивимося. В галерею вроді та ще мали обновити. Чи ні? Чи то не цього разу? А де моя оновлена галерея? Чи її ще не додають? Я хочу подивитися на оновлену галерею. Кокомі, ну. Ну, не знаю. But the knights had Типа, enough sense to do. поки ще не відчув її, типу, прикол, тому що в мене вона ще не вкачана, фактично там. Ну, хіла поки що не відчуваю. Прийшов другий рік грає, Genshin нема? Ні, нема. Джин не хоче випадати. От, блін, я б один з цих луків покрутив. Дуже моцний цей от банер, дуже. Що цей лук красивий, що цей лук красивий. Що той крутий, що той крутий. В кого більше крутий? Тут 14, а тут 19. Опа. Але тут база більше. Так що, в принципі.
Так, ладно, добре, все. Я чекаю, де ті банери. Суддя та керівник тюрми будуть. Я, до речі, в тебе нема аку. Та в мене взагалі по цим. По зброї взагалі біда. Ой. Що це таке? Ладно. У мене ось вся моя зброя легендарна. От таке. І то я оцю зброю не буду ні разу, не буду ніколи в житті качати. To Тому що це survive крінж. hardship, you must prepare for Ой. hardship. Харшип. Так, що я хочу сказати? Йдемо продовжувати Ой, точніше продовжувати починати. Заходити на Фонтейн. Що це таке? А як це? А. Що це було? Ти. А ну. А як це? Якісь приколи, коротше. Так, де вони є? Куди мені йти? Сюди, так? Капець страшно. Хух, ну пішли. По Фонтейні вже є телепорт? Пошукаю. Тобто там вже є телепорти? Це де? Ой. Починається, так? Добре, не буду рухати нічого. Так, мишка, заберись. Ага. Німі катсцени, цікаво. Оглянутись, ну пішли. Вау. Блін, ну. Красиво. А куди йти? Що тут взагалі по... Ага, я бачу там маяк, окей. Нам залишилося ще 2 архонти зустріти. Ну, так. Це, 2 роки залишилося. Ти так, знаєш, говориш, ніби це буде так швидко. Це аж 2 роки. Хтось після закінчення цієї гри закінчить університет. Хтось піде в нього. Хтось вже буде мати дітей. В когось же діти підуть самі в школу. Так що, це все условності, умовності, знаєш. Пішли, блін. Вау. Я, чесно сказати, я очікую від Фонтейну багато чого, тому що Фонтейн мені одразу сподобався. Це не Сумер, Сумер мені не сподобалось, чесно вам скажу. Фонтейн мені має більше сподобатись. Ще й, 32 гіга, алло. 32 гіга оновлення, тож має щось бути круте. Я вже бачу цей гідрокул. Гідрокул-кул. А я його збирати поки не буду. Якась слабенька касцена, теж так думаєш. Біжимо зустрічати людей. А що, нас ніхто типу взагалі не буде зустрічати? Ми просто припливли і все? А де сюжет? Чекай. З чого починається взагалі сюжет? О. Що? А, боже. Це ми. Ага, поняв. Це я сюжет пропустив, ну ладно, окей. Давай я тут спочатку тоді відкрию цей статую Архонта, щоб потім телепортнутися швидко. Де статуя Архонта? Покажіть, будь ласка. Ох! Нанотехнології. Воно ще рухається. Ну та, це вам не Сумеру. І не Інадзума. Але теж нічого. Це що таке? Чел, що з лицем? Ладно.
Давай, відкривай, відкривай. О, йой. Тобто це наскільки? Ну це, в принципі, не так багато. Судячи по іншим територіям. Ну, але воно буде відкриватися, в принципі, поступово. І збільшувати свої території. Так, добре, все, пішли. Пішли по сюжету. Де він є? Пішли ваші ті каравани. Не поняв. А, бо я не цей. Що? У мене кнопка застряла. О, відстряла. Покажи статую зараз. Щось вони починають говорити. Певно, чуло, що в фонтейні, якщо правильно використовувати елементальну енергію, можна навіть плавати під воду. А, це не поняв. Добре, це вони розказують про те, як користуватися. Як користуватися водою. Добре. Все класно. Так. А давай. Ні. Не те. Давай я одразу переключусь. Красота. Давай я одразу переключусь на ГГ. Де він є в мене? Де ти є? А, ось. Just what will we come across this time? І дай мені гідро. Ні, ну статуя красива, мені здається найкрасивіша. Дуже красиво. Таке платячко. Меч прикольний. Так, що ти вмієш? Ого! А вона тратить хп. Бульки впускає, прикол. А від чого ти хилишся? А, ти біля статуї просто. Блін, ну прикольно, а чого ні? Що ти ще вмієш? А ну покажи мені, будь ласка. Ну та, вона. Та. Так як я і думав, вона з ці от. Атакує в залежності від свого ХП, тому що це гідроперсонаж, і гідроперсонажів завжди майже всі, типу, від ХП щось грають. Мені здається, він має бути сильним. Випускає. Ну так, виглядає цікаво. Прикиньте баг з Кукомі, яка по воді ходити буде вже не багом. Не поняв. Галатея. Так, все добре, йдемо нарешті, блін, на цей сюжет. Я хочу нарешті почати сюжет. Я хочу почути вперше за півроку цей голоса людей. Чого це все починається в пустелі, невідомо, звичайно. Старий добрий караван рибат. Давай, Паймон. Дай Паймон подумати, нащо ми сюди прийшли в перший раз? А, навіщо ми сюди приходили в перший раз? А, Паймон згадала. Свідомість Нахіди була закрита доктором, і ми знайшли допомогу в пустелі. Добре. Ну, і з приходом Нахіди, Сумеру поступово міняється в кращу сторону. Ну, то... Був же збаг з Кукомі, де після того, де після ульти вона могла по воді ходити. Так це що, баг чи що? Мені здається, це ж було її це. Ну, ти поняла.
її, не знаю, особливість. Come to think of it, maybe it's all because of you. Maybe you're just a magnet for trouble. Ти диви на неї. Зараз ще посваряться двоє. Paimon never ran into any trouble. At most, when she was super tired, Paimon got Це caught in пофіксили? some strange whirlpool. Та ні, я вроді вчора використовував ульту Пайм, оцей комі ходив по воді. Я пам'ятаю, там був якийсь баг, що вона могла безкінечно ходити по воді, навіть після того, як ульта закінчиться. Look who it is. Running into you in a place like О, this. Дехія. I can see you two still love wandering around. Блін, от шкода Дехію, чесне слово, ну була такий гарний персонаж. Так гарно виглядає. І ставили її, блін, в стандартний банер, навіщо? Some serious business. Щось понапридумували, Never блін. mind that. What brings you here? I just finished a commission in the desert for a usual client of mine. Nothing too interesting. Just escorting a shipment of goods. I'm on my way to report back. That's when I saw you two all the way over there, chatting away. Опа. Huh? You serious? Can't say I saw that coming. But you are travelers after all. Bumping into you like this will become a rarity. I'm starting to feel sad just thinking about it. Hey, how about I Я на gather a рахунок few того, mercs щоб to escort you two? я знайшла What do you say? цих асасінів, щоб вони вас проводжали, But no need. супроводили. Oh, Paimon had no clue you'd miss us so much. Sounds good. All you need to do to get to Fontaine is cross this stretch of desert and navigate some waterways. Knowing you... So, when are you leaving? Oh, wait a sec. Paimon just remembered there are still a few dishes in Sumeru. Ну, чел якийсь хитрий. Щось він задумав, мені здається. I see. Guess you won't be needing a going away Мені party здається, or ми його ще anything. зустрінемо. It's Ну, це sad enough to see 100%, you тому go що like там this. знаки питання були. Though, now that I think about it, Sumeru wouldn't be what it Попочок. is today without you. Seems true heroes all... By the way, should we go say bye to Nahida? Good point. Then there's no need to bother. Then, I guess this is goodbye Ну for все, now. давайте це, переходьте до Фонтейну. Bye, Sumeru. Папа Сумеру, давай, я тебе ніколи не любив. Дайте мені Фонтейн. Я хочу фонтани. Я хочу плавати. Пішли. Одразу телепорт просто. Так, і можна я тоді назад поміняю собі на яку кнопку? Блін, я забув вже на яку кнопку цей. Загони міняються. Хто в мене тут був? Шиньхе? Давай Шиньхе. I will do as you command. Добре. Так, куди? На вас. Ну, NPC тут дуже прикольно. Оце от особливо. Прикольно виглядає. Хоча вони всі на одне лице, як завжди. Але одяг вже якийсь має стиль. Боже, як довго. Пігнали. Роботи. Прикольно. Матрос. Лектор. Так, а куди нам йти? Кущі, окей. After crossing all that sand and water, we finally made it. Oh, this must От be ось ми і Fontaine's тут, port. після всіх цих пісків і вод. Це, напевно, має бути порт, який веде до Фонтейну. Wow. Невже в Фонтейні все виглядає таким In Fontaine. м, Paimon's heard that the продвинутим? industry here is Паймон чула, що extremely developed. десь тут є... There are all kinds of unusual machines. Як це? Промишленість. Ну, класний розвиток, коротше, в Фонтейні і неймовірні Seeing the механізми. sights as a tourist is nice. Дуже прикольно гуляти як туристи, але може ми придумаємо собі якусь конкретну ціль? What do you think? Давай спочатку зустрінемося з гідрофондом, так. Nahida gave us loads of
Хороша ідея. Нахіда дала нам багато цієї другої інформації. Може, і від гідроархонта ми щось дізнаємось. 7 архонтів — це зараз наш найкраще джерело інформації, щоб знайти мого брата. Вірно. Чим більше дізнаємося, тим краще. Що ти думаєш, якщо... Як ти думаєш, що себе виявляє гідроархонт? Вона буде до нас дуже дружелюбна? Нахіда говорила, що це дуже незвичайна особистість. Що б це не означало? Якщо ми хочемо дізнатися про архонта цієї країни поближче, то потрібно для початку познайомитися з місцевими жителями. Дивись, там якраз хтось розмовляє. Давай підійдемо і приєднаємося до бесіди. Мені здається, вони нас пошлють. Як для мене, все закінчиться для них дуже трагічно. Очевидно, він був доволі хорошою людиною. Так, такої кінцівки я не очікувала. Я думала, що він ще трохи побореться за свою сім'ю. Я очікувала якогось, типу, плот-твісту в сюжеті, якого не сталося. Але його історія все одно виявилась дуже драматичною. Чи можемо вам допомогти? Я бачу, ви тут стоїте і мовчите. Ну, ми тільки недавно прибули в Фонтейн, і ми хочемо запитати вас дещо. Але ви, похоже, були захоплюючі. Про якусь п'єсу? У нас не хватило духу перервати вас. Дуже заворожуюче говорили. П'єса? Ні, ми говорили про реальні справи. Слухання по ньому проходило лише декілька днів назад. Правда? Справжнє діло? Ми говорили такими словами, неначе це була якась історія. Історія завжди основані на реальних часто основані на реальних справах. Правда це чи ні, не так важливо. Головне, щоб ця історія, яка була розіграна на сцені, була достатньо хороша. Ви не з цих земель? Ви напевно не знаєте, що ця будівля суду Фонтейна називається оперним театром Епіклес. Або просто оперним театром. Це ж у Львів? Але якщо до судебних справ не... хіба до судебних справ не потрібно так більш серйозніше відноситись? Ми ставимо під сумнів порядки в Фонтейні. No worries. Other visitors to Fontaine have wondered the same thing. You could say though, and as for your Добре, worries коротше, у них about якісь whether the приколи cases з are treated судом. with due reverence, we have Просто the роблять це absolute as все well as the oratrice якийсь mécanique театр. d'analyse cardinal, a machine created by Почти the archon. театрали, Between актори. the machine and the chief justice. Is it some kind of machine too? Оратрис — це механізм? Curious. We should check it out if we Паймон get the дуже chance. цікаво. Варто би глянути, якщо буде можливість. Wait, I almost forgot to ask you a question. Майже не забула запитатися, а ви зустрічалися з гідроархонтом? А, це легко. Сходіть в оперний театр. Пані Форіна завжди там живе. Це є... майже живе там. Це її найбільша страсть. Ого. I think what they mean is that they wish to speak with the archon Я думаю, personally. вони мають на увазі, що хочуть особисто поговорити з Архонтом. In that case, I'm afraid it's Боюсь, going що to це be a буде tad more трошки difficult. складніше. You'll have to Вам make an потрібно appointment записатися на well in advance, прийом. and it'll depend on whether or not she has any time slots І available. потрібно дізнатися, чи в неї буде вільний час. Is the Hydro Archon super busy taking care of official stuff? Чи вона зайнята дуже офіційними справами? Почекайте раз.
Хіба ти тільки що не сказала, що вона фактично живе в оперному No, театрі? no. Lady Farina seldom takes an interest with a nation's affairs. The reason it's difficult to make an appointment is Не якийсь That's типу, right. After all, просто she is якийсь the Archon. популярна тут Though she may tend це, to get a little dramatic from time to time, популярна people can't get людина, enough of але her. не виявляє ніяких бажань до правлінням цим First time регіоном. Paimon's ever heard of an Archon being described that way before. Дивно. Wait! Paimon gets now! The Hydro Archon is kinda like a Ну big так. celebrity. yeah, I Знаменитість. suppose you could say that. Так, я думаю, Perhaps можна you так could even сказати. say our По суті, це наш mascot. талісман. Hang on. This is still Fontaine's Archon you're talking Ти говориш about. про нашому, ти You говориш should про show нашого some more архонта, прояви respect. більше цього поваги. Yes, you're right. Так, напевно, I guess I думаю, should at мені- least try to be a little more respectful in front of visitors. Otherwise, I might get arrested and find myself face to face with Monsieur Nouvelette. Або мене можуть арестувати, інакше мене можуть арестувати, і я з'явлюсь, опинюся лицем до лиця з місьє Невілетом. Come on. Sure, there's a lot of laws here, but nobody's going to be arrested for saying something. Alright, I think we get it. Thank you! Добре, At пішли. least we now know that we can find the Hydro, but who knows how long making an appointment will take? Дем. What are you looking over there for? Там дівчинка? Де? Huh. О, Something's the це мені matter. потрібно. She isn't going to jump into the water, is she? Вона збирається цей стрибнути в воду? Maybe we better go check on her. Можливо, нам потрібно краще підійти до неї, щоб дізнатися, що з нею не так, чи так. Пішли. Походу, нас зараз навчать плавати. Давай швидко. Hello? Привіт, з тобою все в порядку? А? I'm fine. Все добре, Thanks. дякую. Oh, okay then. Тоді I just окей. noticed that you То ми seem to be помітили, worried що about ти something. дечим схвильована. About many things, У мене actually. зараз багато проблем, But there's nothing I Я can не do можу but про just них- keep my troubles to myself. але я не можу про них I розказувати. was just reminiscing about a place my brother and I would Я play when згадала, we як ми were грали kids. з братом в дитинстві. It was just atop that Якраз hill на over вершині there. See? цієї гори. You're pointing at the sea. Ти показуєш на море. Wait, Почекай, ти are хочеш you saying сказати, that you and що your твій brother брат lived живе в in the воді? water? І ви жили в воді? Можна No, русалка? people call the waters around Fontaine a sea. It's actually just an inland lake that's filled with fresh water. Хоч і води навколо Фонтейні називають морем, насправді це внутрішнє озеро, наповнене прісною And водою. though I can still see that hill clearly in my memories, now it's been completely submerged. І хоча інколи я до сих пір пам'ятаю, бачу цю гору в своїх спогадах, тепер її повністю приховує вода. He would skip and jump, Він tossing весело sand in the стрибав, wind. The підкидував sun shone пісок, brightly, and the air was filled with який the scent потім of the розносило sea. вітром. Блін, а щось Now, дуже якось The так water is депресивно про це все gradually говорить. swallowing our memories. Тепер вода поступово поглинає наші спогади. It won't be long before it swallows Скоро і us. нас поглине. I don't believe we've had the pleasure of meeting. Are you Ми, Lynette's new напевно, friends? раніше не зустрічались. Ви нові друзі Лінет? And А Thanks for ти... looking after my Дякую за sister. турботу She про often мою comes сестру. here Вона to часто reminisce приходить about our сюди childhood, позгадувати that's про all. дитинство. There's Не no need for any переживайте. Allow me to Е, introduce myself. I'm Можна мені Lynnie, and представитись? this Я is my Ліні, а це sister моя Lynette. сестра Лінет. If I had to guess, Можу- I'd say you must be travelers from abroad. Угу. Ну так, ми такі. you. Paimon is Приємно Paimon, познайомитись. and this is Паймон, Traveler. We just Паймон arrived звати in Паймон, Fontaine. а це я. We were just talking with your Ми sister. розмовляли з твоєю сестрою, Even though we didn't really хоч ми get не what she зрозуміли, was що вона мала на saying. увазі. I see. Зрозуміло, Лінет It's рідко з unusual for кимось Lynette to be so willing to talk with anyone. хоче поспілкуватися. In fact, she Насправді seldom speaks вона at all. взагалі рідко I'm говорить. usually the only one she ever talks to. Зазвичай я це єдиний її співрозмовник. Oh, really? Then you two are Дійсно, just like дуже, Paimon дуже always похоже на liked вас. talking for На some нас. reason. Чомусь завжди говорить Паймон. Непогано вони обіграли це все. So that's how you think it is? Це не тільки що зламало четверту стіну.
Ось як ти це все бачиш. I also think my brother can be too talkative at times. Я також думаю, що мій брат інколи буває занадто розмовним. Seems you were Ось right, бачиш, Paimon. Паймон, ми правда We are похожі. quite si- So, what did Lynette Так mean що just ж now when she Лінет said мала на that the увазі, water коли is говорила engulfing про your воду, яка memories? поглинає And наші it won't be спогади? long before it І engulfs you too. скоро поглине і вас. Oh, that. А, це It's from a prophecy з that's been circulating in Fontaine for some time гадання, now. яке вже давненько ходить по Фонтейну. Як це буде? Пророку? Well, I suppose prophecy isn't exactly the right Ну, я word, думаю, що це because гадання that implies a не... certain amount of uncertainty. There's no doubt about what's happening in Fontaine now. Я думаю, я полягаю, що це гадання, воно не зовсім потрібне слово, тому що воно... Що Where відбувається to в Фонтейні? begin? Що ж би, з чого би розпочати? Let's put that question Давайте on hold for обговоримо a це moment. запитання We трошки still haven't пізніше. formally Ми до greeted сих each пір other yet, офіційно have we? не привітались один з одним, не правда ж? Did all the introductions earlier not count? А те, що ми про себе розказали, це хіба не рахується? Hello, traveler. Ну окей. Це якийсь прикол, це 100% якийсь прикол, вони якісь ці от. And hello, Paimon. Да, він якісь приколи ставить. Жучки, певно, чи що? Hey! Why didn't Paimon get a handshake? Чому ти не по... You're not poking fun at Paimon, Мгм. are you? Пророцтво, та ось там. Чому ти не пожав руку, Паймон? Ти що, цей? Змущаєшся? Please, don't Ну, take не offense. обіжайтесь, це Just просто рахуйте, consider що it a це sort of etiquette we have свого here in роду Fontaine місцеве when правило making new етикету friends. You should при зустрічі remember нових it. друзів в Фонтейні. It might prove useful. Запам'ятайте, може знадобиться. Oh, all right then. А тоді окей. Паймон рада, що у неї тепер є друзі з місцевих. By the way, we were just getting ready to go to the До opera речі, house ми to якраз meet the збиралися в Hydra оперу Icon. на зустріч з гідроархонтом. Не могли б нам показати дорогу? So you're going А, to хочете see Lady побачити з Farina? пані No Форіною? problem at all. Ніяких проблем. In fact, I was Та й planning я to go сам to the планував opera house later пізніше myself. піти в оперний I'll театр. gladly take you once I З finish радістю things here. проводжу, раз вже закінчив тут справи. Please follow me. Слідкуйте за... Йдемо за мною, коротше. Ну, тут щось не так, 100%. Тут якісь біди. Оце, ну, лінії, мені здається, щось приховує. Лінет, вона така мовчазлива. І мені здається, що Лінет знає про щось, але вона не хоче нам розказувати. Бо Лінет насправді добра. You said you were going to see Lady Farina? Ви хочете побачитись з Well, пані it seems Форіною? Lady Що ж, Farina похоже, has come to see you. Похоже, пані Форіна сама прийшла зустріти вас. Зустрітися з вами. Ого. Ой. Це з тебе цей. Гудзик зараз порветься. Ту-ту-ду-ту-ту. Блін, прикольно, прикольно. So, Вона гідроархонт? Але як вона дізналась, що ми її шукаємо? My dear people, Дорогі мої, rich and богаті, poor, богаті, those with cup in богаті hand і and бідні. those with nothing at Кого в all. руках бокали, Raise підніміть your їх. glasses in Якщо у вас celebration. нема бокалів, If то you don't підніміть have руку. one. Вони не піднімають As you руки, вони can просто all see, хлопають. two unfamiliar І як ви всі travelers have побачили, arrived два in our незнайомих nation. цих Come, let us make a toast in шукача honor of пригод this прибули traveler в and her нашу companion, країну. who have journeyed here from Давайте же distant піднімемо lands. тост в честь цих мандрівників. І з цієї мандрівниці і її супутниці з далеких країн. is she talking Вона говорить about про us? нас? Тебе тільки це хвилює, I've та? long heard of the turmoil and chaos you
left in your way. Я as you наслухано про visited other хаос і nations. безпорядках, які I welcome you nevertheless. виявились повсюду. No, I have come Де to бували. receive you personally. Але так чи інакше, я вас вітаю. Ні, скажу навіть так. Я прийшла, щоб зустріти вас як гостів особисто. Fear is for Привіт, Денис, привіт. insignificant cowards. Страх для... I am a god, and I will never це... entertain the notion of such meaningless wariness. You can be rest assured. Я божество, і я ніколи не допущу без цих безтолкової небезпечності. Коротше, мене зараз щось голова не варить перекладати російську. Сорі. Ви можете бути впевнені, я ясно бачу ваш цей Of course, нрав. seeking an audience with me is the most Звичайно, sensible шукати thing to аудієнцію do. у мене It will allow you to truly behold my power and аудієнція у мене witness це my саме authority. найрозумніше. Intelligent Ви побачите мою people силу always gather under the і за... correct banner. Запишете, коротше, що я можу. Розумні люди бачать, занотуйте всю мою власть, владу. Ось. Розумні люди завжди збираються під правильним знаменням. Я Фокалорс. Hereby welcome you to the nation of Hydro and acknowledge the поняв. value and significance Ще ж знайти of Архонта your було choice. достатньо легко. Paimon still can't believe it. Feels like we've only been here for a few minutes. А коли ми Тарталю побачимо? But the Hydro Archon's entrance was, how should Paimon describe it? A little over the... Miss Hydro Archon? Пані Гідроархонт, як ви про нас дізнались? I see. As Outlanders, you inevitably lack even some of the most basic understanding. Don't forget На чомусь that мене even the якісь такі gods вайби, can be знаєте, як divided в into the Фішель. mediocre and the excellent. I Фіш, suppose чи it's або ні, very навіть в Моно, natural мені for you to здається. be awestruck by my abilities. Якісь такі вайби Фішель Моне, щось типу того. Я розумію, чужакам завжди буде не вистачати якихось базових знань. Не забувайте, що навіть боги можуть розділятися на таких собі божечків і моцних божечків, моцних богів. You had best stop and consider. Do you really have the noble qualities and etiquette necessary to communicate with a god? All it takes is a Поняв. flick of Поняв. my finger for me to know А цей челік, everything about який you. Сумер от стежив, він все і розказав, ясно. Talk about sounding high and mighty. Напевно, вона любить підкреслювати свій статус Архонта. Oh, what's with these looks? Perhaps the welcoming ceremony still isn't enough? Is she waiting for us to start talking? Вона чекає, поки ми почнемо говорити. Wow, I didn't expect to see Я не Lady очікувала Farina побачити here. тут пані What a Фуріно. surprise. Який сюрприз. Wait, does this mean they're the legendary blonde traveler? How did I not know Зачекай, this так це before? ці легендарні світловолосі мандрівники? Як я раніше не замітила. Hey, what's all the commotion? Що за суматоха? Oh, Пані is that Lady Фуріно? Farina? Is her... Of course. That's the blonde traveler. The one all those Wow. stories are about. Lady Farina Буде came дуель? here Не personally. поняв. А чо дуель? Got to see this. I knew Lady Farina would never disappoint. Yes, but don't get too excited now. My dear believers and spectators alike tend to get quite rowdy. And despite the noise, I've come to Мені подобається, в tolerate all принципі, their як вона ruckus. виглядає. Хоча не хватало б трошечки більше, більше одягу на низу. You may Але, в consider принципі, і this так my воно. reward to all of you. I have determined that there will be an epic duel between myself Що? and this traveler from another land. Just as... Дуель буде? Now she wants to fight? Aren't we Мені- getting a little ahead of ourselves?
Ні, мені здається, це щось не то. Ні, вона хоче дуель, типу, в цьому оперному залу, чи що? Are you not afraid? Might I remind you that this is a duel Аня. against the divine? Не боїшся? Давай тобі нагадаю, що це поєдинок проти божества. What are you trying to do, traveler? Provoking a god in front of her people? Stand down, Cloran. Оця кларинада, I це типу admire щось her типу Сари. bravery. Few have the courage Щось to типу draw Сари their в цьому, sword against в a Інадзумі. god. She is obviously a true warrior. Пішов тільки що на нового боса, який танцює. Блін, він прикольно виглядає ось з Unfortunately, цим, people типу, як nowadays Ромео і only crave Джульєта. to be thrilled, and a mere duel will not slake their thirst for excitement. Yeah, she's right. Так, вона Just a права. duel wouldn't be all that Проста interesting. дуель була б не така ж цікава. On Aranias, criminals are always requesting duels to defend their honor. They're getting a bit На old, острові to tell the truth. Еріній. Ці злодії завжди потребують проведення дуелей, щоб захистити свою честь. По правді кажучи, що дуелі вже піднадоїли. Бачите? Як богиня справедливості. Ну так, так як я поняв, дуель в суді поняв. All right. Right. This is Fontaine, Це ж after all. Фонтейн в кінці Such кінців. a grand opera house, it would be a pity not to use it. Коли у нас є такий класний, грандіозний оперний театр, було би шкода його не використовувати. So much about the crowd's reactions. Seems you've spent a little too much Ви ж time лише in the Беннет. opera house. Він досить сильний. Ну, я думаю, з дідом не буде так настільки важко. Besides, how exactly do you plan to have a duel in? Oh, we have reason to put you on trial. According to Fontaine law, Згідно до закону Фонтейна, нікому не дозволяється запускати любі літаючі об'єкти в цьому. в місті Фонтейна в перші 3 дні кожного місяця. І ви точно порушили цей закон. Також що вони зробили не так. Ніхто не знає законів Фонтейну краще, ніж пані Форіна. Мені здається, вона сама їх просто видумує, ні? Ти говориш очевидно? Що за закон? Почекай. Літаючі об'єкти? Ти про Паймон? Просто попали в суд через Паймон. Ну, буває. Я вибив Єлань, вітаю. Мої вибачення, пані Форіна. Я не хочу портити вам всі розваги, але не дозвольте мені вмішатися. Я не думаю, що Паймон відповідає, типу... Чого він не захищає? Сорі, на початку входження тільки в сюжет я нікому не довіряю, поки не повністю не познайомлюся з кожним персонажем. Так було завжди. Тому що мені здається, що кожен з них нас може зрадити. Отже, якщо раз же тут зібралися стільки глядачів, то дозвольте мені показати фокус. О! Ніфіга собі. Що це таке? Та-да! Що це у Пайма на спині? А, також що він зробив. Ну да, пафосно. Він типу метку поставив. Прикол. Як всім можна побачити, Паймон... Паймон повинна бути класифікована як повітряний шарик. Повітряна ця кулька. Ця мотузка весь цей час була на руці в мандрівниці.
Просто раніше її ніхто не помічав. You call that magic? You Huh? Тільки що розвели, блін, богиню. Ну, непогано, ладно. Amusing. Very amusing, Linny. Just the sort of unexpected twist that I enjoy. With you here, today's performance can finally be called complete. Performance? You see all this as a Це все performance? спектакль? Ви вважаєте все це In which спектаклем? case, consider the В такому matter випадку of your рахуйте, що trial суд над вами resolved. закінчений. The god Богиня of справедливості justice не will not стане bring charges against an innocent обвинувачення person. відвігати проти невинної людини. But when there Але are при valid grounds, наявності I will деяких not only judge travelers from abroad, but even the gods of other lands. але й божеств. I look forward to seeing your upcoming performance at the Opera House, Mr. Linney and Miss Lynette. That's enough for now. Сьогодні буде виступ цього лінії Лінет? Прикольно. Ні, ну, чесно скажу, мені вже подобається початок. Вже щось таке цікавеньке, щось таке, ну, не так, як завжди, в принципі. Ніхто з нами не б'ється, ніхто не хоче нас вбити. Всі навіть нормально до нас поводяться. That's the most unpredictable Archon Paimon's ever seen. You never even had a chance to ask her anything. На шостій круці випала Сігна на лінії. О, це взагалі прикольно. That whole scene just now was really... Don't mention it. I just happened to remember that there was such a law, so I did a little preparation, just in case. А, значить, це таки був такий закон, вона Now не do you see придумала what це kind все of з god пальця. Lady Farina is? Ви самі побачили, що за архонт наша пані Фуріна. She can be a bit confusing Вона at інколи times, може but she is still засмутити, amenable to але reason. її речі не позбавлені толку. Ну там. Anyway, Paimon had no Тихо. idea you were a mag- I just know a Колонки few знову щось simple шалять. tricks I use to make a living. Lynette is my... It will actually be my first time performing on the most prestigious stage in Це буде моє Fontaine. перший виступ в престижному оперному театрі. О, Isn't the Opera House where criminal trials are held in хіба оперний театр це не місце, де проводять судові засідання? When there are no public trials Коли being нема held, публічних the Opera House hosts a слухань, то в variety оперному of театрі other проходять багато performances. інших To the вистав. people of Fontaine, the line between a trial and a performance Для can жителів be a Фонтейну little blurred. кордон між судом і драматичною постановкою трошки розмита. And speaking of performances, I would be remiss to forego this opportunity. My brother's always excited to make new friends. Oh, sure. We don't really have anything to do now, and we wanted to go to the Opera House anyway. Splendid. Демо? In that case, чого б why ні? don't we go to... You really mean it? Then I'll take you up on... This is a magical item Це known as a чарівна magic сумка. pocket. Perhaps you can help me distribute them to the people here. Можеш мені роздати деяким місцевим жителям? Давай, пішли. What Для are we чого going він? to use Для it чого for? вона? About that... I'm not sure exactly when it began, but a prophecy has been circulating around Fontaine. It says that every Говорять, person що in кожна Fontaine людина в is Фонтейні born with sin. народжується з No гріхом. matter how the nation of justice holds trial after trial, Яка би this праведна sin cannot країна be absolved. Фонтейн не... Якби праведно країна Фонтейн не судила, цей гріх не може бути відпущений. Until one day, the water levels in Fontaine will rise, and the sinful people will slowly be drowned. In the end, the people will all be dissolved кінців into the всі waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her Розтворяться в throne. воді, і залишиться Only тільки then will гідроархон, the sins of the people of який буде Fontaine плакати на be своєму washed троні. away. Ого. That sounds pretty gloomy. Why are people in Fontaine born with sin? There are lots of guesses. Some say that the ancestors of Fontaine stole the power of the seas Це and капець, stirred але its блін, wrath. прикольно. Це капець, але прикольно. Others Мені say that the подобається. people of Fontaine never heeded the Мені first впевнений, Hydro це Archon's 6 warnings активовий. and offended Celestia. Це 6 бени, це не повід для цієї. Для смутку.
But here in Fontaine, Меми з C6 evidence Беннетом is what вже не matters. актуальні. There hasn't Його been можна concrete активовувати. evidence for any of these claims, so they can only be regarded as conjecture. If even the people in Fontaine don't know what sin they committed, wouldn't it be better just to... That's exactly what the people did at first. But in the last few years, the water levels in Ого. Fontaine... Блін, жорстко. Many places have already been completely submerged. And now, like, Many people carry on with their lives as before and shrug it off as a natural Так, а давайте я phenomenon. ще... Це We все hope дуже that at класно. least the people who reside near the waterfront can move away before it's too late. As a magical item, these magic pockets have astonishing capacity. Oh, Hyman gets it! It's like preparing for a Це все дуже класно, але Now- давайте я хочу ще поплавати. Я хочу ще піти поплавати. Дозвольте мені поплавати. Я можу плавати? Як плавати? Чи тут я не можу плавати? А де плавати? А тут я можу плавати, ні? На яку кнопку я можу плавати? Тут, походу, ще не можу плавати, так? Окей. Чекай, десь на карті показано, де я можу плавати? Ой-ой-ой. Я не знаю. Та чекай. Куди? Та піднімись. Так, віддавай людям сумки. So you're the blonde trap. То все дуже класно. Давай оці от ваші Thanks. пілені розмови. Інший раз. Я хочу навчитися плавати. What's this? Там, де підземні телепорти? No, Поняв. the stories. This time. So. Oh, Давай, швиденько, швиденько, останній. Де він? А що за що за малявки оці от маленькі? Які ходять тут весь час? Галатея. Huh? I don't want... Life is... you Oh, all right, fine. Thanks. It's just that... Так. Поговорити з ним, де він є. Oh, you already handed out all of the magic pockets? That was fast. Yes, but that will... Is there anything else you need to do before we leave? Yes, one... So, you want to collect materials? Just Oh, that would be... Треба ще щось зібрати, та? Блін. Можемо ходимо геть назад. Давай ми одразу все це зберемо, що ти сказав. Так, а це не тут. Блін, а можна я просто піду далі? Тут є, типу, ці ваші приколи, як в літньому івенті, так? Ці машинки чи що? Дай я піднімлюсь наверх. Я хочу піти поплавати. Так. Це як? Ага. Ні, це не тут. З тобою можна поговорити? Ні? А як? А, там є це. Ну, гідроокули прикольно виглядають. Ми дійсно просто пішки підемо. Чи там... Ладно, добре, давай продовжу далі сюжет. Можливо, якось разом з лініями потрапимо на нову територію. Привіт, банери з Форозан закінчились. І не вибив С2, проте сьогодні стандартного випала С2 Форозан. Хіба це невдача? Ну це прикольно. Я вітаю тебе. Що це? Оце нам треба зібрати чи що? Що нам треба зібрати? А, ось це. Чи що? Хитро.
Цікаво, а в мене яка фарузан? Де моя фарузан? У мене фарузан це 3. Прикольно. Нарешті привіт. Привіт, Оль, привіт. Як там справи? Давай, спринтуй, кокомі. Так, Лінік. You made quick work of that. I Ти can tell швидко. you're an experienced traveler. Бачу, мандрівниця I've з also великим finished досвідом. collecting a few here. Я також збирав тут ці Maybe next квіти. time you'll feel Можливо, like наступний helping раз і ти too, Lynette. допоможеш, Лінет. No way. I'm in power saving mode today. Otherwise, I fear I may not have any energy left for the performance at the opera house. То у нас все-таки робот. Fine. Though the performance is still a long way. So, Ну, в принципі, we're та. going to the court of В принципі, Fontaine логічно, що before we вона head to the цей. opera house? Good. Ай! I want to tour of Вдарився Fontaine's кулінком. largest city and try... Мав відео робити. Wait, shh. Дивлюся стрім. Have you noticed Uh-huh. that person over there? Oop. The young girl. Ви замітили ось цю дівчину? Що таке з What's нею? wrong with her? Paimon didn't... She's obviously a thief. Наємна крадійка. Magicians and thieves practice Ілюзіоністів similar і methods. крадіїв We схожі divert методи. attention Вона and a відволікає distracted увагу audience і is one that won't використовує discover what свої you're уловки, really щоб doing. зробити щось непомітне. Watch her movements Дивися carefully. уважно за її рухом. От ти диви на неї. Опа. Oh, he's right! Він правий. Shh, keep your voice down. We need to think of a way to catch her. Треба дізнатися It спосіб, seems she's very придумати alert. спосіб, щоб її Perhaps we спіймати. should split up. You two can ride the lift over there and Треба wait up розділитися, top. окей. Пішли, I bet пішли. that- All right. Пішли. Писати розівчилися. Буває. Так. Пішли. Як це? Це куди нам треба? Це сюди нам треба, окей. This is the spot where Linny wanted Лінні us to wait. попросив нас почекати тут. Опа, ось вона. Oh, look! Isn't that her? Звичайно, це вона. Треба зупинити її. Oh no! Ні, вона нас помітила. Побігла в іншу сторону. Що будемо робити? Побігли за нею? Наша задача перегородити її шлях. She might also be trying to lure us away. Крадійки не видно. Nothing's happened for a while Ж now. нічого не відбувається. Paimon wonders if Linny А got що the якщо key. Ліні вже піймав крадійку? Підемо пошукаємо Ліні. Ну йдемо. У нас є вибір. Так, опа. Книжечки. Так, що? Куди нам? Вниз? Йдемо вниз. Ой. Зараз ще чекати цей ліфт. Ой, там ще книжечка. Що? Так ось як, блін, прикольно. Але не зачекай, давай вже закінчимо цей сюжет. Let's move out. Хтось скаже Паймон, що тикати пальцем не культурно. Гідрокол забере. Я не хочу. Я не хочу поки що забирати, бо я хочу нормально цей. Їх всіх на карті відмітити потім. Щоб було комфортніше забирати. Ну блін, ну прикольно, прикольно, мені вже подобається. Це не те, як було в Сумеру, що мені спочатку не сподобалось. І в кінці, в принципі, також не сподобалось. Мені взагалі ні одні моменти не сподобалось в Сумеру. А, ну, окрім музики, ладно, музика завжди всюди прикольна. А тут мені прям. Чекай, що? Let's move out. Я щось не понял. Це наверх? Щось мене розводять. В Фонтейні мені все сподобалось. Вони ж біля статуї, але я не помітив. Мені щось показували вгорі. Щось таке щось показувало. Чи внизу показували. Просто, певно, заговорився. Ну давай, швидше. Allow me.
Де вони є? Are you sure that's all Ви she впевнені, що took? це все, що You вони should взяли? check to make sure Перевірте, you're not missing anything else. що... Краще перевірте, щоб більше нічого не пропало. No, that was all. Ні, це Oh, все. I can't thank Я не you можу enough. виразити свою I благо... didn't notice a thing. вдячність. Anyway, I should be going. Добре, дам. Oh, were you returning what the thief had stolen? Мені повернув вкрадене? That's right. Pity I wasn't able to catch her. She distracted me by dropping the thing she stole on the ground. By the I saw the general direction she went, but Lenny twisted his ankle, and I needed to make sure he was okay. Підвернув це... Oh, did you get... I'll be all right. It's just a twisted ankle, that's all. In fact, If you want to play at being a Aw. hero, at least try not to get hurt doing it. you're right, you're right. I have to admit that the thief was even more skilled than I had anticipated. But at least we were able to get the stolen items back, so it Мені wasn't a подобається, до речі, complete як вона виглядає з гідроелементом. Така синенька, така прикольна. Я, до речі, дорогенька трошки замість того, щоб човник викликати, пішла пішки. Я теж хотів тільки, щоб піти пішки, але я побачив, що там занадто якась така рівна дорога, Things turned out що already там in the end, 100% though. треба буде All це right, викликати let's човник. put this little detour. Все, пішли. Йдемо кататися. Я сподіваюся, що анімація не пропуститься. Йдемо кататися, пішли. So, we ride this thing to go into the city? Я What теж an пішки перший ingenious йшов. way to get around. People in Fontaine really know how to use water. This is an aquabus. It allows Aquabus. people to travel between several Aquabus. keys. It's pretty convenient, but the ride can become a little dull after a while. The scene. So you mean it's still boring even when I'm riding with you? Навіть зі мною тобі сумно. No, that's not what I Ні, meant. не це я мав на It's увазі, just that, просто well, you don't really ти talk не that дуже much. розмовна. Besides, it doesn't really feel like a real trip when it's just the two of us. It's the same as being. Guess that's what it's like to be an older brother. It's about time for us to leave. Let's get on. Пішли, поїхали. Опа. Це Шарлота? Да, це Шарлота. Що, мене ніхто Шарлоту не побачив? А. Ой. Що? Мандрівник Пайван? Шарлота? I Вау. never guessed I'd Я bump того into you while сміявся. riding the aquabus. In the story of my life, this is big news. What are you doing in Fontaine? I didn't hear anything about you. Yeah, it's quite the coincidence. But as travelers, we're all... though we still have no idea how the Hydro Archon knew about us. Oh, Oh, no need for introductions, Paimon. I would recognize. I wouldn't be much of a reporter if I didn't know who they were. В It's a принципі, pleasure да, to логічно. meet you. Наш I'm ти Charlotte. наші Nice to її meet знайомити you. з відомими From людьми. the Steambird, huh? We've often relied Ти on з your paper to парової promote our птахи? performances. Ми часто рекламували наші виступи через вашу газету. It's an honor to meet you. Чого на now that автобусі everyone так мало knows each людей? other, Fontaine suddenly doesn't feel like such an unfamiliar Преміумний. Ну, ти як думаєш? Тут So, what have you been up to lately, два Charlotte? найкращих Any big ілюзіоніста, news? найкращий репортер і мандрівник. Популярний. Ти шукай, звичайно, це аквабус потім будуть облизувати кожен NPC. You could still manage to keep readers' attention as long as you tell things, for example, reporting on how Ну a і Паймон, scammer так. once deceived vulnerable girls into relationships, or how a financial criminal was once so poor that they ate a single piece of bread for 5 days. Я вже просто Паймон цей додаю до ролі мандрівника. Знаєш, тому я говорю не мандрівник, не мандрівниця, а мандрівники. Паймон кулька, та повітряна. Oh, I just remembered. I've been following a case lately. Well, a series of cases. Це вже, знаєш, новий мем. Колись на початку вона була цим, як це називається, говорящою консервою,
А тепер That's right. вона These stories are the talk of the town right повітряна now, кулька. and it's probably the most mysterious case we've Півтора ever мандрівника, seen. та. If I'm the first with a draft ready to publish when the king... Oh, when that happens, I bet all the other reporters will shed tears of... So, Дуже класно, все дуже. serial disappearances of young women? That's right. The first missing girl case happened almost 20 years, and ever since, after a period of time, another girl disappears. What the cases Щоденний have in була. common is that but the scariest part is that to this day, none of the girls have ever been found. Many suspects have been arrested over the years in connection with this case. Не but всі в shortly after резиденті. each arrest, Шарлота. another disappearance would Треба тобі в always резидент, happen. ти там люди цей от перетворюються на, Yes, на possible. оборотнів. But either way, I believe that every case has some Yes, I agree. And at the very least, the family of those missing girls. I just imagined for a second what I Ні, would do їх if цей Lynette were to забирала suddenly Дімітреско, disappear. щоб та їм I'd служила. pay any price Щоб to вони get їм, her back, вони and then їй find a way служили. to От. track Please don't imagine that, Lenny. А де їхній третій? Де той в скафандрі? Космонавт. От, блін, тільки не, мені здається, тільки недавно почав стрімити, а вже пройшло 1,5 години, капець. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, красиво, красота. Капець красиво. Стильно, молодежно. Тут можна плавати, я біжу, я вже біжу. От тільки закінчиться сцена, я телепорти повідкриваю і біжу одразу плавати. Фонтейн то Франція? Ну, я не знаю. Ну, щось європейське, тобі так скажу. Прям не знаю, чи Франція. Well, I really enjoyed chatting with you. Life should be full of... Yeah, us as well. The ride went by too quickly. I have an interview to get to. I should get going before I'm late. Okay. Давай, I hopes удачки. we can chat again soon, Charlotte. See ya. По одягу б сказала так. По одягу фактично майже всі однаково одягалися в тоді, Bye now. Oh, тоді be sure to часи stop by and see me at the в steamer when you Європі. have time. What a tough job. Always running around and interviewing everyone. If you don't mind, how about we stop by my home first? Besides, I still have all the materials we... Sure, we wouldn't mind at all. This city is so huge, Paimon wouldn't know where to start Вже до хати anyway. запрошую? Давай. Ще не встигли познайомитися вже до хати? Ну давай, давай. Диви який. Малий цей. Романтик. Пікапер. Він встановити. Це в нас що буде? Четверенічок? Так, що тут у нас? Дайте мені оце. Відслідковувати, да, давай. Де ти є? Це мені куди потрібно? Це відкривається? Ого, це відкривається. Блін, я на вокзалі. Це що, Тернопіль? Тернопільський вокзал? Піднятися... Куди? На 4-й? Що за книжечки на карті? Це, напевно, це івент. Мені здається. От новий, який саме перший в цьому в компасі. Respect must be given to the way. Тихо. Не кричи, будь ласка. О, бачу, бачу.
Блін, ні, ну красиво, красота. Мені все подобається. Поки мені все подобається. Що це? Ха-ха! Пуділь. Блін, прикольно. А, чекай, стій. Стій, чекай. Можна сфоткатись? Дай сфоткаюсь, чекай. Чел, чекай, стій. Блін, прикольно. Так, опа. Іди плавай. Не хоче він на службі. Так, йолки-палки, скільки тут телепортів. Мамма мія. Відкривати і відкривати, так? Це ми куди? Ну це ми йдемо одразу на низ, так. Цікаво, чи мене... Чому не можна фоткатися? Оп. Блін, стіна Марія. Чекай, а я можу десь той... Це, блін, якось така ж не... Ну, тут дуже великі стіни, я навіть не перелізу, да? Ой. Ігнор. Що ти. Що? Він при возвишенні каже, що любить. Що любить? Кого любить? Так, де тут? О, телепорт. Собі файний статус. Да, дійсно. Та це прикольно фокалор. Фокусник. А, серйозно? Блін, прикольно. Прикольно придумали. Ага. Це мені, блін, це треба виходити звідси. Блін, як вийти звідси? Де дорога? Куди йти? Ой, оглянути там можна було. Дякую. Привіт, Ігор, привіт. Фразами за ігри каже, що любить. Ну. Ох уж ці ваші БДСМ хлопчики. Як мені вийти звідси? Мені не сюди, це мені сюди. Протилежний бік треба. Дайте я вийду звідси. Рен заблудився, та я знаю, я не бачу. Це ми на низу, чи ми на горі, чи ми де? Блін. Куди? Спокійно. Це мені сюди йти? Курт Кобейн, так? Чи що там писав? Ну це вже якось інше. Приколи. Як до Жахобурі дойти, я просто не розумію. А що там дойти? А що не так викличе? Це ми де? Це ми на якому? Ми на низу чи ми на горі? Ми на низу. Я подумав, що Діона стоїть. Блін, я дійсно не знаю, де це от... Де... Як звідси вийти? Хіба що лізти? Пофіг, дем. Я паркур. Я в мами паркурист. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Так, тут десь мав ще бути телепорт. Ось. Так, і по цій от трубі, мені здається, можна буде пролізти зараз, так? Вона доволі велика, обширна, нормально можна пролізти. Давай.
Оп. Куда? Залізай. Ой, ну музика прям... Ну та, музика прикольна. Вважай, ти мені тільки не цей... Не багуйся. Дякую. Ну все. Можна пливти. Поїхали. У мене стаміни вистачить? Можна стаміну за це? Лівий контрол. Нажимаю. Вау. А, прикольно. Що це таке? Ага. Ще лівий контрол. Більше лівого контролу. Дивись, щось. Що це таке? Давай відкриємо. Ой, ми вбити можемо. Давай його рятуємо. Відкрий. Прикольно, тюленчик. Привіт, тюленчик. І що? Йому щось... Йому походу в клітці добре, ну ладно. Блін, ну красиво, красиво. А ми не вмираємо? Як бачите свою стаміну? Що? А, давай. І що? І що сталося? Я став умним? Чекай, дай я прочитаю цей туторіал. Допомагаєш у поїзд... Коротше, якась сила тепер в мене є, та? Я тепер вмію... Вау. Я тепер вмію кричати. Як ти під водою дихаєш, я не знаю. Я вмію кричати. Але я бити не можу, та? Я не можу бити, та. Що це таке? Куда? Куда я поплив? А ну лізь назад. Там скриня чекає. О. Давай ось цих поб'єм. А я вже їх не поб'ю, да? Це буде довго. Ну окей. Блін, ну це дуже прикольно, мені здається. Ой, скриня. А її не відкриєш, так? Просто так? Ну так. Потрібно щось думати. Що це? Я щось зробив. Я не розумію, що я роблю, але окей. Так. А ну. О. Так? Так. Ладно, я вже щось зрозумів, як працює цей світ. Добре, ну окей. Ой, там телепорт, давай телепорт візьмемо. Добре, та-та-та-та. Та-та-та, все дуже класно, дуже класно. Я розумію, карта підземна існує, дякую, та. Все дуже гарно пророботано. 32 гігабайти недаремно потратив. Це що, це морський коник? Блін. Давай. Ну. Дякую. Що це? Брилова ракушка? Десь тут був морський коник, ні? Ого. Покажи.
Блін, прикольно. Ось на що пішли наші 32 гігабайта. Ще. І там ще. Так, ладно, добре, все. Йдемо звідси. Йдемо ще продовжимо трішки трішки сюжету. Скільки в нас ще залишається? 25 хвилин? Нормально. This is our current abode. Ah, Fremine, you're home. О, третій. Where did everyone else go? А де I have інші? some new friends Зі that мною I нові would like to друзі, яких я introduce. б хотів представити. They all just went out a А, вони moment всі ago. недавно I пішли. see. Everyone is Зрозуміло. getting busier now Всі that дуже father will зайняті. be returning soon. I suppose that can't be helped. Тому що скоро повернеться батько. Allow me to introduce you to my little brother, Fremine. He Молодший is брат a Фреміне. phenomenal diver. Він один з самих найзнаменитих підводників. Hello. Nice to meet you. Paimon is Paimon, and this is the Traveler. пішли. Lenny, could you come here for a moment? What is it, Fremine? Do you have something to tell me? Щось він якийсь сумний. Okay, I see. Is everything all right? Щось сталося? Oh, it's nothing. Нічого такого, ми We were just просто discussing a little обговорювали роботу housework. по дому. Oh, Вибачте. before I forget, the Traveler and I collected more materials to make magic. Yes. I went diving and gathered lots of materials. У нього ще й I was about веснушки to є. give them to Нічого you. собі. That's our Fremine, always quick with the underwater work. Дощик пішов. Атмосфера. Тупо атмосфера, блін, прикольно. Я би його хотіла. Кого Фреміне? Ну, не знаю, Looks ще, like rain. ще один емо-хлопчик. Oh, you're right. But wasn't it clear and sunny just a moment ago? Fontaine's weather should... I'm afraid that's just how it is here. It Веснушки often rains надо. on days where there are trials. Не знаю. What's wrong, Fremine? There's a legend about the rain that I tend to believe. It's said that a dragon of water once resided in Fontaine. Though we Колись don't know Фонтейном where the dragon went, царив every time it weeps, гідродракон. the skies will cloud up and pour out rain. When I was a child, my mother told me that if I wanted to go outside and play, I should yell to Hydro Dragon! Hydro Dragon! Don't cry! If it's an elemental Я походу dragon, знаю, then хто такий having the power гідродракон. to make it rain wouldn't be Це very типа unusual. прикол, відсилка не на Вілет, чи що? Let Paimon try Я something. читав в зливах десь в якихось там пабліках в Телеграмі, що Невілет, він ж типу один з драконів. Hydro Dragon, don't cry! І типу цей. І він, походу, навіть старіший за діда. Тобто це новий дід. Doesn't seem to be of any use. It is just a legend after all. You know, you might be a more popular magician if you understood the concept Що, of Невілет видра? romanticism. Ніфіга, Or ти could at least придумав. play along. Буває. Sorry. Добре, що не It відро. might be because we've never met the Hydro Dragon. Perhaps it... It rained for longer than I suspected. Was there something you needed to do, Lenny? Yeah, some preparations А for the можна мені, on будь the day of the ласка, performance, just це ride якась the aquabus сценки, to the як island of вони Araneus. фокуси I'll це. have Lynette... Oh, Я хочу are фокуси, you я leaving? What хочу is it, магію. Fremine? I'm in a hurry. Oh, perhaps we could trouble the Traveler to help us take these materials to the Beaumont workshop, and I'm afraid that Fremine can be quite introverted. And the boss... No trouble at all. Don't worry. sorry for the inconvenience. I'm quite useless when it comes to such tasks. Oh, no need. Пішли. Погнали. Погнали, що нам робити? Дасти 110 метрів, пішли.
Ми швидкі, ми сильні, ми непереможні. Головне не заблукати. More speed. More speed. Погнали ми на спідах. Він або створив видру по своєму подобі, або він... Нічого собі. Oh, Ну, hello there. прикольно, New прикольно. customers? Looking to buy, or do you need something made? Oh no, we're just here to deliver some materials. Ah, Ні, ну these тут must be from NPC-шки Magic набагато Pocket. краще I виглядають. could tell right away. I've already made Найкрасивіші several NPC-шки, orders мені worth. здається, зі No, всіх no цих need. от, They've зі already всіх prepaid several batches worth. країн. When they told me what they'd be using them for, I even offered them a discount. То жарт. Я не знаю, з тими вашими But новими they історіями insisted on paying the і full зливами, amount, то все saying that може I had бути a вірно. business to run. От вчора It seems both читав, their hearts and their читав, pockets are made що of gold. Різлі він буде кріокаталістом, який буде бити фізою і який буде в стандарті. Так що, ну, фізичний кріокаталіст. Я вже після оцих от новин, я вже більше нічому не дивуюсь. Whoa. So, is Lenny actually loaded? Воно вийшло в 3 ночі, я одразу завантажив в людський режим. I can't say Я for спав тоді. sure, but who knows? Maybe there's good money to be made being a magician in Fontaine. Ну, то я розумію, але ти розумієш, що ще додавали те, що він буде бити фізою, і те, що він буде в стандарті. Hey, is this machine what you use to make stuff here? Why use your hands when a machine can... Where does a big machine... well, it's a little but basically, everything we usually... Huh? How can trials produce energy? Well, I'm not completely sure when a trial Це is вони in говорять про session. ту машину, та, яка типу дає енергію всьому в всьому фонтейні, Doesn't точніше. get it. Ой, блін, сорі. Yeah. So that means the Hydro Archon relies on the machine to take the energy created by belief and turn it into power for all of Fontaine. Even though I've never heard anyone really put it that way before, it sounds like it makes sense. Besides indemnitium, we have it isn't produced by the power of the Archon, but it is unstable Ну, by якщо його nature. добавлять в стандарт, то це Even now, it буде still cannot be дуже widely сумно. used by Він стане, civilians. напевно, таким, як цей. Таким, як Дехі. Його просто так понерфлять жорстко, що він стане просто якимось безполезним стандартним персонажем, як завжди. I thought I'd find you hard at work, but here you are chatting the day away. You again? Yeah, О, зараз будемо but битися, да? Чи ні? Чи Since що? business isn't so great for the workshop, we've already finished our job and delivered the materials. Hey, hold on. Before you go Опа. around trying to collect payments, Ну, ти why якось don't you занадто швидко confer появився if тут. Cabriere wants to poach clients from Northland Bank, that's fine. But I'm afraid А як you давно still у owe нього the bank a сережка hefty була? sum У of нього more. сережка давно була? So why don't we work things out between us first, before you get back to your little conversation here? У нього давно була сережка, я не замічав. Northland Bank. Traveler, Paimon! I didn't think I'd run into you here in Fontaine. What are the chances? We're surprised to see you too. What are you doing here in Fontaine? You didn't want to stay in Snezhnaya? Long story short, I've already been in Fontaine for some time now, and honestly, things have been pretty boring. But it seems that fate brought our paths together today. Not only will I Вони have some так, good вони friends так, here так now, позитивно то the все ones who говорять, always типу, seem to о, find Чайл, там, о, ця мандрівниця класна, а після тих всіх цих от трейлерів про те, що він там сидить там в палаті, фатує, там вони то все роз'ясняють, у них там якісь, Either типу, way you look at it. розумові, things are блін, going дуелі Sure, починаються we на want to тому, як avoid вони anything будуть that you'd find in. Hey, you, Northland Bank приколи boy. якісь робити, знаєш, Aren't то you forgetting? Don't interrupt. It's not якось often дуже I все run into the дволічно, traveler мені like this. здається. Why don't you wait for me over there for a while? You kidding? Aren't you the one looking for us? You really expect us to sit and twiddle? Listen to me, boy. If you want your Mora, fine. Hey, I just said not to interrupt. Oh, by the way, Traveler, the last time I took Tonya and Tusser ice fishing, Tusser said, Hey, that's way over the line. All right, boys. can you at least let me finish one sentence? Fine. Though the bank told me not to get rough, you're the ones who started it. This is an act of self-defense.
You two will have to be my witnesses, okay? I'm sure this won't take long. Паймон така, чого ти, ну, що прийшов? Ну, я теж думаю, але вони якось так всі... А, ну, чекай. Ну, ладно. Я не проти, давно за Тарталі не грав. А що ти, до речі, маєш? Ти полярку маєш, так? Полярку маєш, ну ладно. Привіт! Як життя? Все добре? Ну ладно. На. 12 тисяч. Охо! Що по картам, до речі? Ніфіга. Ніфіга крити. Ок. А да, по сузір'ям. Третє сузір'я, окей. Люмінітору все одно. Їм би знайти брата, ну, фактично, та. What's your deal, Brad? How are you so strong if you're just a staffer from Snezhnaya's... Oh, now you notice. It's a little late, don't you think? Just make sure you understand that you don't mess with Northland Bank. Got it? Понял. Йой. Пафос той який, ти шо? Huh? Now's my chance! Навіть без супер... навіть без цього, без окобога. That was weird. Цей виробив його. I'm not sure. It's as if I suddenly lost control of my hydro powers when I needed them. Strange. How could that happen? First time Paimon's ever heard of someone. Never mind. It doesn't matter. If I want to stay sharp, Одні I shouldn't be понти. relying too much on my vision anyway. Ну, або Besides, так, та. I always have my delusion in case I need it. So what are you doing in Fontaine, child? I don't see it's work for Northland Bank. Well, I guess it's because I've been in a bad mood lately. Huh? What kind of reason is that? Wait, since when do you... I don't know. Maybe, but recently, there seems to be Як some день sort of пройшов? restless power stirring inside of me. Я прокинувся And I don't know перший. why, but every now and then Ні, I feel like прокинувся I'm in a восьмий. terrible mood. Поставив на скачку на встану. Тихо, що ти бікуєш? Ой. Мене якось його колонка щось поводить себе дивно. Цей. Що я хотів сказати? Встановив 8 ранку, типу, оновлення на телефон і пішов спати. Потім вперше знов встановив. Перший встановив на комп'ютер і перекусив і пішов в цей проводити стрім. That is a possibility. I can't remember if I ever mentioned it before, but when I was 14, it was during that time I learned nearly all of my abilities. She was always quiet and very mysterious. Nobody knew where she came from or what she had been through. One time, I asked her why she was willing to take me on as an apprentice. From what I could make of her answer, because I had awakened it, and traces of it But what is it? What did you awaken? She never explained that. But my guess is that it's related to a dream I saw when I had... In my dream, I was in the deepest depths of the sea, and the boundless seabed was all around me. But in front of me appeared a whale that was so massive... A whale? Oh, that sounds familiar! When we fought against you? That's just an abstract form of a whale that I create using my... It takes that shape because the scene I dreamt of the whale has always been stuck in my mind. I'll never forget it. So you used the whale as inspiration for one of your moves? Huh. Seems a little twisted, so why don't you just go ask your master? Maybe she knows. You make it sound so easy. Ever since the incident I experienced there. But it's been years now, and I've still found nothing. Oh. Yeah, I'm out of leads at this point, but there's nothing more I can do. It seems that strange... Oh, seems the time really flies when I'm talking with you. I just remembered I have somewhere else I need to be, so I should get going. What? More work for the Northland? No.
It's more of a personal appointment. Lately, I've been sparring with some of Sparring Fontaine's official з champion судебними duelists whenever I'm feeling дуелянтами, bored. ніфіга. Official champion duelist? You mean it's Yep, in Fontaine, before a criminal goes to court, А, ну так. the champion Це duelists are зрозуміло. all Нам вже powerful розказували fighters про це. selected from among the nation's best. So engaging in such a duel is regarded as a symbol of defending your honor. If a criminal manages to win the duel, and the worst case scenario is that you're simply killed in the duel. Ого, Though вбивають it's прям. rumored that Fontaine has a death penalty, from what I can tell, no one has ever been official. So really, the only people who opt to duel are those who have suffered a grave injustice in being accused, or those who greatly value their honor. so? Okay. Do many people actually get out of their trials? Apparently, it's exceedingly rare for anyone to actually win. Fontaine probably enacted this system as a way to show that. Besides, none of the champion duelists are to be trifled with, which is exactly why I was itching to face. Apparently, the one I'm meeting today, Clarend, is the strongest of the champion duelists. I had been asking her for some time before she finally agreed to face. Well, that's child for you. Флорінда то та, що типу Сари, та? Поняв. Feels like we Oh, Та в before якої I forget, приколи з гудзиком. I want you to have this. Що це? Huh? You're Окобога? I'm just worried that it could become uncontrollable again. I'd be pretty upset if it got in the way of my duel. Besides, I just need you to hold on to it for a short while. I'll come retrieve it when I have some Кофі time нам later. так прям довіряє. He knows what you're up to. You just want an excuse to come talk to us again, don't you? Whatever gave you that idea? Це мило, звичайно, але настільки довіряти прям. Sneaky guy. He said he's been feeling down lately, but he seemed the same as ever to Paimon. Well, since we don't have much to do for now, we might as well. Йдемо, та, йдемо на виступ. Я хочу подивитися, поки наш є час на стрімі, я хочу подивитися на їхній виступ. Wow! Who could have seen that coming? The reporter who was barely around for most of the читається. story was the murderer. Sorry. Paimon was whodunits here in Fontaine are a lot different than the light novels you see from Детективно Yai похожі на Publishing лихі House. романи. It's so exciting to reach the moment when the mystery. Oh, sorry about that. Ну йдемо на це, йдемо по This рентеатру. end of the opera house is on Можна? the NES. So let's go ride the aquabus. Аквабус, пішли. Можна я телепортнусь? Так. О. Так, а можна я просто стрибну? А. О, добре. Я щось не замітив, що в мене нема стаміни. Але добре, що я не втопився. Ой. Я хотів сидіти це. О. Пішли на аквабус. А, ось. Це? Ні, чекай. Це щось вище, блін. Ох уж ці ваші підземні, піднижні, підверхні оці поверхи. Це ми на якому зараз? Ми на другому, та? Давай на третій. Це ще вище? А ні, це ось тут, окей. Поїхали. Привіт. Все, ми їдемо? У мене є телепорт просто? Ні, у мене телепорту нема, просто їдемо, окей. Сідаємо. Welcome to the Navia line. Ласкаво просимо на лінію Навія. Мене звати... The Як? boat will be departing Ельфан. imminently. Наш аквабус готовий до відправлення. Під час пригод на аквабусі пасажирам забороняється вставляти голову, руки, ноги і інші частини тіла на цей поза межами аквабусу. Please remember to buy the Steambird, though I don't read it myself.
пропонує нам читати газету цієї якраз Шарлотти, хоча сама не читає Destination of її. the current tour is Arenias. Points of interest worth visiting include the Fountain of Lucine and the Opera Epiclese. Дивлюся на лице цієї Єлань, ой, каже Єлань, Іоли. А їй так по барабану, чесне слово, що ти там розказуєш їй. An experiment gone wrong turned new sightseeing opportunity. Human ingenuity truly is a wondrous thing. Дуже багато букв. Пливем, пливем. Як життя? We are now approaching our final Так, ми destination. прибуваємо до станції. Please be sure to bring all your personal belongings with you as you disembark. Even though I will take any forgotten items to the lost and found, the paperwork is rather annoying as Melusine hands are not suitable for grasping pens. Окей, давай, Please давай, be careful when disembarking. Обережніше It has при been my сході honor to з be your tour аквапульсу. guide this trip. Thank you. Була рада провести з вами час. Блін, вони такі прикольні, вони такі милі. Все, давай, вставай. Пішли. Time to scout. Ласкаво просимо More speed. Фонтейн. Ну, пішли. Так, телепорт. More speed. Чекай, це ще... Куди нам треба? А, нам треба ще далі, ого. More speed. Блін, бідні ноги, треба ходити пішки. Поки ще нема телепортів. Ні, ну красиво, красота. Тупо, не знаю. Це ще закриті території, але вони вже гарно дуже виглядають. Біжи, біжи. Дуже таке атмосферне, прям таке, ну. Ти просто бачиш і. Це таке, знаєш, все виглядає дуже рідним. Тобто ті всі, знаєш, хвойні дерева, оце поляна, оця вся зелена. Гори. Неначе в Карпатах. А з чим, конечно, звичайно. Я виграю. More speed. Скоро закінчую гру. Ось якраз закінчуємо на ось цьому моменті, в принципі, залишається пару хвилин до кінця стріму. Now Це якраз цей оперний театр. the opera, huh? Красиво. Looks like there's a lot of people Oh, Archon. Please, bless. I don't know why you always feel the need to ask so much. I'll be happy as long. I guess if there are, kid, then there's no. Maybe this is one of the customs in Fontaine. Vache. Опа. What's Офігіло. wrong? Ми вже знаємо, де не оперний театр. Ну так. Vache. Vache. Вашер, вашер. No, Paimon didn't say anything. Welcome to the Fountain of Lucine. О, All the water привіт. flowing through Fontaine. Lynette! When he asked me to. Right. What do you mean? There are a lot of people here. Hey, you're not trying to scare Paimon, are you? I see. In fact, you might not be imagining things at all. Просто уява. I suspect that what Можливо, you've справа heard в is a тим, result of your до hypersensitivity to the підвищеної hydro element. чутливості до Others гідростихії. in my family have had similar В моїй experiences. сім'ї були It's because of похожі your випадки. sensitivity to the hydro element? When do you cry, Paimon? Wait, what? Just answer me. When Paimon's really sad? Oh, Then you should understand that tears contain your most intense emotion. Like I just mentioned, the Fountain of Lucine is where all the flowing water in Fontaine converges. Even the tears that fall to the ground will eventually gather. So maybe what прикол. you heard was the intense emotion coming from someone's tears. so what did the voice say? Huh. If
if you were Rather than worrying about them, we Тобто, should worry about my brother first. цей фонтан, типу, стікають всі, типу, річки, і навіть в ті віки, типу, люди плакали, прикол. Don't let that calm look of his fool you. He tends to get pretty nervous just before a performance. Гарно вони це все So chatting обіграли. with Oh, right. That makes Обіграли sense. шизу головного Let's go in героя. and see Lynn. Нормально. Пішли. Пішли вже в театр. Я хочу подивитися на цей театр. Сподіваюся, що мене одразу зустріне катсцена. Щось дуже довго грузить. Дивно. Ah, Traveler and Paimon, good to see you. Are you kidding? We wouldn't miss it for the world. We I can tell, but you're actually right on time. The audience still hasn't started entering the venue yet, which means now is... Яка ж, блін, прикольно. Дуже класна атмосферна музика. The Opera House has assigned seating, so you always have to make reservations. I've already... Ooh, front row seat. Don't mention it. There's no need to keep Hey, Lenny! Could you come over here and take a look at... Oh, I'll be right there. Seems there's an issue with the stage props over there. That's Cal. Yeah, No, we'll just actually. go to our seat. Даємо стати на свої місця, чи що? Так, йдемо. Вау. Прикольно. А де народ? Хто там сидить? Там мені здавалося, що я побачив якусь голову. Так, хтось сидить. А, це дід? Де музика? Ти- Hey, traveler. Maybe we should strike up a conversation with the person next to us. Since we're sitting together and the rest of the place. Oh, Да, пішли, пішли. Excuse me, I did not realize you felt awkward. I am terribly sorry. Та ну, та не так I і would be неловко. perfectly happy to chat with you if that is what you would like. oh, so you heard all of that, did ya? Wait, that's not it. Paimon's sorry. Paimon's the one who was Такий being пас- rude, папусно talking стоїть. under her breath. Oh, Ногу Paimon's на got it. ногу. І, You're і also всівся. here early and sitting in the front. A friend, you say? Well, if Mr. Linney would like to be my friend, I would be more than happy to reciprocate. Oh, so you're not friends with Linny then? Oh, this is getting more awkward by the second. Nice to meet you. Paimon is Paimon, and this is the Traveler. We just arrived. It is an honor to meet you two. I have heard of your deeds across, and as required by proper etiquette, I will also... Oh, Monsieur Nervillet. What an honor it is to... Ah, Mr. Linney. I should say it is in fact an... Wait. I saw you all chatting just now, but it seems you... Allow me to introduce you to Fontaine's Chief Justice. That seat is Верховного always суддю reserved for him. Фонтейна. It wouldn't be too much to say that he's the symbol of justice and honesty here. Whoa. Ну, прикольно придумали. Sorry for being so rude just now. Paimon had no idea you were... No offense taken. Being Chief Justice А is де merely музика? what Я I do for вибачаюсь. work.
Чому мене Nearly музика every пропала? person and by the way, I should probably let you know, Мультимільярдерна even though I компанія. would prefer not to. There's someone sitting up there in the VIP seats that has been striking a pose for quite a while. Ну, I ще й believe це, she ще is trying Рафон to give you a сидить. most elegant and impressive. So I think you should take notice of her sooner rather than later. Пафосність прям повсюду. Oh, it's Farina, the Hydro Archon. Very good. That is for the best. No need to pay. Huh? So is this what things are like between the Chief Justice and the Hydro Archon? All right, please wait just a moment longer. I've pretty much finished my preparation. Yay! The show's finally about to start! О, глядачі прийшли, прикол. Oh, they're dimming the lights! The show must be starting! Sorry. Paimon will try to stay quiet. Welcome, one and all, to the Opera Epicles. I am the star of today's show, Linny. Можна мені And касценку, over будь here ласка, is я my не хочу. sister Я Lynette, who will замахався be вже на F working as my нажимати. wonderful assistant. Please, let's give her a warm welcome. Hello, everyone. I know she may seem to be a little sleepy right now, but that's just a sign that she's nervous. Whatever. Now, some of you may be thinking, two vision holders who can freely manipulate elemental Мені це powers все нагадує, performing знаєте що? magic is not true magic at all. Не знаю, чи ви знаєте такий фільм. Я вже забув, як він називається. Як він? Ілюзія обману, якось так вроді називається. So, I would like to take a moment to assure Якісь you that такі вайби. elemental powers will have nothing to do. Both Lynette and myself have removed our visions for the show. Ой, вони ще That зняли way, своє око even the Бога. gods won't be able to. Oh, good point. That's what makes the show. Now, without further ado, let the show begin. Lynette will now exit the stage to make some preparations. I know you might miss her, but don't worry. She'll be coming right back on. Oh, and before I forget, there's one more. You never know what can happen in the blink of. Опа. Все A починається. magician's Клас. greatest skill is making things disappear or appear. The possibilities are endless. Ту-ду-ту-ту. Ну, ті класичні фокуси шляпкою. But this isn't what you came for. These little tricks, you've seen them all before. So it's time for something truly extraordinary, don't you think? This one's a little tricky. Це б все б так виглядало класно, якби ми не знали, що це просто анімація. О, до речі, та, якраз ось цей прикол був в трейлері. I shall make my sister vanish completely. Голосику Right Джуна? before your very eyes. Ти про кого говориш? Про діда? It's actually quite simple. She'll just turn into air bubbles and float right out of the top. Ну, в трейлері щось стане, щось буде не таким. Oh no! I told them to check all the props carefully. With the lid on, even air can't escape. An amateur magician would be getting very nervous right around now. Luckily, it's me on stage, so let me show you what a true virtuoso can do. Опа. Lynette, are you still there? Don't go too far. We don't want to use up all our magic. Hi, I'm back. Uh-huh. Прикольно. Я аплодую.
Мені фокалор зайшло. А Арлікіну де? Whoa! What in the world just happened? How did you do that? Paimon didn't seem to it. Wasn't Lynette inside the water tank? How did she disappear and then reappear? If we could see easily through his tricks, then that would mean that his skills are still lacking. To appreciate magic, you should focus on the show happening on stage, rather than getting caught up. Guess you're right. Thank you, everyone. I'm glad you. But our magical journey has only just begun. I've prepared even the Ну да, magic of скільки? transformation Пару and трюків, 2 disappearance трюка. can go Це не far так багато. beyond what you've just seen. Для великого типу шоу. I'm sure many of you are thinking that escaping the water tank was impressive enough. But Lynette, in which case, I have ample time to make up. So, for my next trick, I will please, if my assistants, there are 2 boxes and only 2 boxes. One is, I'm sure many of our clever audience members have already, our lucky audience member and I will each enter a magic box. Now please, everyone pay very close attention to the— Wow! Hey, do you think this is all magic tricks, or does Lenny have actual— The lucky audience member will be generated by this random number. It selects numbers entirely at random. Мені Even здається, I— Now там then, буде ми. let's На begin. цьому номері. Там 100% буде ми. Так? Чи хто? Let me see. Oh, А, ні. row 7, seat Сьомий ряд, 3. третє місце. Congratulations! You now це have щось the вообще chance to інше. experience Поняв. magic. Please, come forward. My assistant will take you Це не beside ця the magic. злодійка? Мені здається, I'm це sorry, вона. it might be a little cramped inside, but no need to feel nervous. We've carefully arranged everything for you. You don't need to do Ну, anything. лице як But цієї no matter злодійки, if the хоча magic is interrupted, тут кожен who NPC на knows одне where you лице. might end up. You might even find yourself in the Oh, okay. All right. Before I enter the magic box, there is one more thing I need to ask, like this. 60, 59, 58. Just, I won't be able to see anything in the pitch black box, so I'll be relying on your voice. Oh, and no tricks now. If you quickly count from 60 in just 30 seconds, then I'll be in a tough... Ooh! Paimon kinda wants to count faster after hearing him say that! No, that won't do. I can see it in your eyes. You still can't be Come on, repeat after me. 60! 59! 58! That's right, perfect. Keep it going. All right, I'll... 54! Пішли, давай, давай, давай. 52! Why aren't you counting, Nervalette? I am counting in my head. I think things are exciting enough in here. Merely a consequence of my identity and personality. Do not worry about me. Just enjoy the show. Oh! Alright. You look so serious that Paimon thought you might be feeling uncomfortable or something. 40! 39! 38! 40, 39, Mr. Linney, 38. are you all right in? Yes, I'm fine. I'm just double checking. It would be a disaster if we get sent to the wrong places. For example, midair right above the... Even though he's saying that, Lenny doesn't seem nervous at all. Опа. What was that noise? Did you hear it too? Not sure. Anyway, it doesn't seem like... 25! 24! 21! What's wrong, Mr. Linney? I can still hear you moving. I seem to have accidentally knocked over a decoration. I'm trying to fix it, but it's pitch black in here. Never mind the decorations. There's no time for that. No, that's unacceptable. I want my show to be perfect. Don't worry, we still Це have якісь 20 якісь seconds. штучки, якісь приколи. It seems things aren't quite going as Типа, як завжди, знаєте, кожен apologize, everyone. ілюзіоніст каже, типу, що все не по плану, зараз не вийде фокус, а потім виходять десь з іншої сторони Китаю, блін. It feels like you're all starting to count faster, but that's all right. I know it can be tiring to do such a 10 seconds and change is still plenty of time. 10! Almost there now. Whew. Swapping 2 people is harder work than you might think. Even a master magician like me can't guarantee I'll get it right the first time. Hey, wait! Is this the back one? I can't tell. They both look the same inside. Huh? No, that's not it. I'll try again. 7! Hey, slow down! Honestly! 5!
That doesn't count. А ну. О. Ну, понятно було, в принципі, так. Ого. А це щось. Нічого собі. Що сталося? Там придавило челіка. Мені здається, це було не по плану. Is this part of the show? Це частина шоу, я не думаю. You're going to use magic. What happened? Oh no. Maybe this isn't part of the show. The girl was... This performance is over. Medical staff with me. Guards, secure the scene and detain all the performers. Yes, that's right. If this was just an accident, then we must investigate the cause. No need to be alarmed, you two. We'll get to the bottom of it. Дивно. Взагалі, якісь приколи. Чому Фокалор? Unfortunately, the person who is in the magic box has been pronounced dead. His name was Cowell. Фокалор це one of вроді the ж її assistants цей, in типу, Linny's magic troupe. ім'я жорстко, типу, її цей богині, ні? Типу, як Райден, ні, як там, Ей і Баал, так? Як Венті і Барбатос, тут Фокалор, Фуріна. Apparently, the fireworks on stage ignited the ropes that were suspending the water tank, which then caused the tank to fall onto the stage. As of now, Мотузки we підійшли, are ну still там... not sure why we found Cowell in the Тримати box, все на одних rather than the мотузках, guests які from the можуть audience. підпалитися, And прикол. after an initial search of the area, the guards have confirmed that the girl is nowhere to be found. It appears that this incident was not merely some mishap with the performance. Гідроархон, ну да, мені теж не And подобається. there are many indications that it is connected. That's the case that Charlotte mentioned before. I know the truth. I can see through the whole thing. Really, I say that our powerful magician, Mr. Linny, is now the prime suspect for the serial disappearance. Huh? Why me? Опа. This whole thing was... No, this all occurred during your magic show, did it not? The missing girl. Now that I think about it. Взяли, чисто чел просто робив свою роботу, його взяли під суд. Взяли. Жалко. Вона якась трохи хвора. Ну, в неї ж типу цей, в неї ж шиза, в неї роздвоєння особистості, як в Лайли. He was in the box on the stage the entire time. But besides, before the show, he told us that he would like to catch the criminal behind the disappearances. Save discussion for a later time, please. Lady Farina, may I assume that your comments just now constitute an accusation against Mr. Linny and his associates, and that you are... I just think that he... Well, I think it might be... But what Lady Farina said just now makes perfect sense. Looks like A kidnapping and murder carried out under the cover of a magic show. I mean, of course. Осман розуміє, що відбувається. But what excites me even more than the obvious truth before our eyes is the opponent I'll be facing. That's right. Вона, типу, така пояснила, розставила ці точки над «і», а потім така, ну, може, це не він? Може, я просто так сказала? Тепер ще й звалює на нас якусь відповідальність. You know, the traveler and I already had a duel, but with Linny's help, our little duel ended in a draw. So, no more draws. Between the two of us, there must be a clear winner and loser. And... Ну, не дарма, це от нахідаш Архонт Мудрості. I understand. Привіт, Артеме, привіт. Charges have now been pressed, and as such... Well, traveler,
Seems Lady Farina has set you in her sights. But putting her dramatic rhetoric aside, are you willing to act as Mr. Linney's attorney and defend him in this case? Ми, типу, будемо адвокатами чи Very що? well. Я щось The не trial понял. will be held a day from now in the Opera House. Both sides, Linney and his troop are all potential suspects, and the audience may begin to leave in an orderly fashion once they... A day isn't that long. Let's see what kind of case this big shot outlander can Мені build in подобаються such a її short amount рукавички. of time. Такі, типу, не до кінця закриті. Прикольні. I'm really quite looking forward to hearing it. Одне питання: знайшов статую Архонта в місті? Ти це мене питаєш чи що? Це суд у нас засудити любого, лиш би швидше закінчити, вигородити тим, хто заплатив. Ну там. Ну не дарма, знаєш, тут і суд, і шоу, і то все в одному театрі, в оперному цьому. Всі розходяться, глядачі покидають зал разом з Фаріною і Невілетом. А лінії з Лінет тупо офігівають з того всього. Так, на 4-му поверсі Архонти там. І знову музику мені вкрали, та диви на них. Їм не стидно? I know you already claimed that you would defend me, but now it's just us talking. Good to hear. Thank you so much for I'm sure everyone sees me as the biggest suspect at this point. But if you ask me, the whole thing is mysteries. I don't know whether what happened there on the stage was purely an accident or not. And I don't know why poor Cal was in the box. А вони ще й цього чела Ого. As for how that girl chosen from the audience could suddenly disappear, I'm afraid I don't have any answers either. If someone tampered with my Та, я там performance, then we заблудився, need to це figure out взагалі what щось they did. страшне, непонятне. Там 4 поверхи, 4 різних локації в одній локації, це щось страшне. Even a skilled and knowledgeable magician like myself couldn't pull all that off in just 1 minute. То все ваші фатуї. То все довбана русня, я вам знаю, я відповідаю. Ти де це? Ти де це взяв? Можна мені це от, можна мені це заскріншотити? Чекай, не цей. Дай я принтскрін зроблю. I think they look cute on you, Paimon. You have good taste, Lynette. That's the right attitude. Feeling depressed isn't going to help me now. Звідки I Paimon need to тут get back став? to my normal self. But with the guards watching our every move, it's going to be especially difficult for Lynette and I to prove our own innocence. Сюжетка дуже довга, я її вже тільки закінчив. Ну, чесно скажу, мені дуже подобається. Типу, навіть те, що вона довга, в принципі, прикольно. Мені подобається все поки що зараз, те, що відбувається. Якийсь детективчик, суд, вбивство. По цей. Дівчат цей ховають, кудись забирають, не знаю, не Good thing you розумію. agreed to be our attorneys. Це все дуже прикольно виглядає. Thanks for that. We'll be Yes, thank you so much. Yeah, just leave it to us. Oh, since we're going to start investigating, Paimon has a question first. Oh, well, I'm afraid that would involve... The secrets behind our magic are past saving, Linny. До речі, так, будеш адвокатом лінії. О, ну прикольно. I suppose you're right. 'Tis truly a pity. As a magician, our magic show is a work of art. We've poured, but if revealing our secrets will help you uncover the truth behind what happened, then we should go somewhere else if we're going to discuss our magic tricks. We'll go speak with the guards, and in the meantime... Alright, let's go have a look while Окей, the давай, все. investigation teams are... Все, ми зрозуміли, пішли. Звучить як трагедія на світі Genshin. Це ось цікаве вже, щось більш таке цікавіше, якийсь такий, ну, адреналінчик починається. Скандали, там, розслідування, інтриги.
Even though he hadn't joined the troop long, the assistants are usually in Жандарми, charge of о. setting up and inspecting the props, as well as assisting with the show and keeping... As you probably saw when you were in the audience, the water tank suddenly fell and smashed the box. This is the real mystery. We've already searched this. However, if you look carefully, the box is Чела positioned вбили. directly under all these Просто factors так. lining up so perfectly makes it hard. If anything, the more logical explanation is that the whole incident was intentionally planned, and Linny is the... But he doesn't have a motive. Are you Вона, both good вона friends до of кінця his? сюжету буде за цим от ходити. Аферисти в сітях, точно. Я відпочивати бувай. Давай, Артем, давай, удачі. Well, you can't say we're... So in just a short time, he was not only able to win your trust, but I know there's no such thing as magic. The real trick of a magician is holding... I've seen a lot of cases. Sorry, I tend to be pretty straightforward. Just know that I'm warning you for your own... Anyway, you may investigate the scene of the crime yourselves if you're curious. Who knows, maybe you'll be able to come up with some... Це що нам дадуть якийсь журналчик. В журналі по справі ви можете перевіряти статус збору. Ага. Блін, прикольно, детективчик. О, клас. Супер. Блін. Вообще прикол. Ми стали детективами. Клас. Ну що, давайте на цьому сьогодні закінчимо. Дякую всім, хто сьогодні зі мною сидів. В принципі, Фонтейн мені подобається вже зразу і одразу. Ще спочатку, як я тільки його запустив. Сюжет, початок класний. Нові штуки класні. Ну, в принципі, мало воно повинно було класним бути, тому що не дарма 32 ГБ оновлення. Ну, сорі, це 32 ГБ це фактично нова гра. Дякую всім, хто сьогодні сидів. Щастя, добра, діточок і небі зірочок. Зустрінемося вже в наступному стрімі.